Підступний Франклін. За минулий рік з обігу вилучили майже 700 фальшивих іноземних банкнот. З них 97% – долари США та 3% – євро. Найчастіше серед доларів підроблювали банкноти номіналом в 50 та 100, а серед євро – в 50 і 200, повідомляють у Нацбанку. Підозрілі купюри потрапляли й до гаманців дніпрян. Були такі випадки, коли банкомат не приймав купюру. Там одна купюра тільки була така. Напевно, що треба сходити до банку та перевірити її на наявність підробки. Та бити на сполох зарано. У Нацбанку розповідають, рівень підроблення банкнот іноземної валюти є низьким. Та все ж таки, як уберегтися від фальшивки у кишені? Я вважаю, що це неможливо, тому що багато різних зараз варіантів. Це тільки вони відрізняють і все. Лише спеціальним обладнанням? Так. Я думаю, що професіональна поділка не особо відрізняє так взглядом або на ощупь. Знаю, що там є машинка, апарат, за допомогою якого можна визначити. Але це є в банках, звісно, і коли ти хочеш перевірити, треба звертатися до банка краще. Для цього у банках є різні прилади. Спеціальне обладнання перевіряє іноземні банкноти, як і наші гривні – ультрафіолетом, інфрачервоними променями, білим світлом. Фальшивку пильнують навіть лічильники грошей. Він перевіряє, рахує змішану пачку, одразу вибраковує підозрілі купюри, які потім можна перевірити на такому детекторі. Та часом, аби виявити підробку, достатньо уважності. З доларами працюють ті ж поради, що й з гривнями. Беремо звичайний ліхтарик і... Дивимося наличие водяного знака полутонового. На доларі більше видно структуру бумаги. Вона така, як в клеточку вся. Ми точно так же бачимо наличие лавсанової полоси з номіналом банкноти. Аналогічна схема й для євро. Водяний знак, теж структурована бумага, теж лавсанова полоса. Видно, що вона встроєна в бумагу, а не це просто тіснення з мікротекстом. А ось на доларах ще можна пошукати спеціальну фарбу та мікротекст. Виявити приховані літери допоможе камера телефону. Ось ця тоненька полосочка, глазами ви її не бачите. На лацкані піджака, якщо ми к лацкану піджака піднесемо камеру, ось бачите мікротекст. В косопадаючому світі ми, коли підносимо фонарик к номіналу на всіх доларах, це спеціальна VI-краска. Вона міняє цвіт. Так вона зелена, так вона коричнева. Якщо ж ви все-таки виявили в себе неприємну знахідку, фахівці радять нести її до поліції. Вона допоможе правоохоронцям простежити, звідки прийшла фальшивка, та знайти так званих художників. І в жодному разі не намагайтеся розплачуватися підробкою. За це на вас можуть накласти адміністративну або кримінальну відповідальність. Аймін Арнаут, Ніколь Савченко, Данила Варава, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».